Вчора мої колеги моніторили ситуацію з дотримання правил карантину в Ужгороді. Знімальна група проїхала мікрорайонами міста і зафіксувала, як люди групами збираються біля магазинів, генделиків, аби випити каву або ж навіть міцніші напої, а також поспілкуватися, нехтуючи нормами карантинних заходів, які обов'язкові для всіх українців. Звернулися із запитом до Ужгородського міського голови. На сьогодні вже у нас інформація, що складено десятки протоколів по порушення дотримання вимог карантину. Значить, обов'язки щодо фіксації цих правопорушень покладено на органи внутрішніх справ, на Національну поліцію України, зокрема, на міський відділ Національної поліції. Правоохоронці патрулюють місто згідно із закріпленими за нарядами квадратами. Спочатку порушники отримують попередження, вже при повторному недотриманні правил карантину чи порушеннях у грубій формі складають протоколи, на основі яких їх притягнуть до адміністративної відповідальності у судовому порядку. Розмір штрафу може сягати від 17 до 34 тисяч гривень, тож правоохоронці рядять усім містянам дотримуватись карантину.